Телеканал КРТ представляє. Юрист Андрій Портнов стверджує, що лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук приховував податки від українського бюджету під час закордонних гастролей. Зокрема, зірка естради проводила гроші через офшорні компанії та швейцарський банк. Наприклад, за концерт у Празі у квітні 2015 року Вакарчук отримав кошти через компанію, зареєстровану на Віргінських островах. Передплату 155 тисяч крон, це майже 180 тисяч гривень, як стверджує Портнов, лідер «Голосу» отримав через швейцарський банк. Там є багато ще різних теж таких моментів, бо Портнов в даній ситуації, він чи не найголовніший зараз обвинувачувач, скажімо так, попереднього президента і тієї всієї братії, яка довкола нього. На вашу точку зору, чи морально у квітні 2015 року, коли, по суті, вже і Крим забрали, і в Донбасі ситуація така. Ну, от як ви ставитесь до того, що от... І, до речі, «Голос» не подав «Голос», тобто вони навіть не коментуються. Дивіться, ну, я знаю, що цей сплеск знову відбувся у зв'язку з тим, що нібито Вакарчук задекларував тільки зараз якісь там більше 10, по-моєму, мільйонів гривень, які нібито були зароблені ще тоді. І ця справа зараз навколо цього крутиться, навколо цих заяв, тому що це є поле для маневру і для певної дискредитації, в даному випадку, в тому числі Вакарчука. Моральність людини, яка хоче виступати лідером, моральним лідером нації, і при тому сама, так би мовити, шкірить під шконкою. Ну, тут справа в тому, що в нас, ви бачите, що табори поділилися виконавців, зокрема музичних виконавців, які принципово не їздять, не співають ніде, ні для кого, і інші, які цим займаються. Тут уже люди повинні розсудити, хто правий, а хто не правий в даному випадку. Питання в тому, що я якраз про це декларування. Розумієте, коли він все ж таки декларує і показує ці гроші в своїй декларації, це означає, що по них відповідні податки сплачені, це означає, що він може пояснити те, де вони взялися ці кошти. Це важливий момент, тому що можна було б їх не показувати, і тоді можна було б йому пред'являти, що він не задекларував, і так далі. Питання в тому, що зараз навколо цього завжди будуть маніпуляції, тому що, ну, Вакарчук, він в даному випадку, на жаль, зараз не коментує це питання, хоча потрібно було б реагувати і давати відповідь чіткі на питання. Дякую, це важливо. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання ваше. Віктор, Дніпро. Я хотів би вам сказати одного поля ягодки, що Порошенко з офшорами тікав від податків, що Вакарчук від податків. Навіть, ви знаєте, бабця моя положила 10 тисяч на збіркнижку. Грабові, так називаються, пенсіонери на чорний день ложать. І то обложили 18% депозити збіркнижки, і плюс ще 1,5% військовий збор. Ітого 19,5%. І старики платять, і всі платять, розумієте? Хоча Яценюк казав, до 100 тисяч нічого, а 100 тисяч буде цей податок. А беруть скоти ці, навіть з пенсіонерів деруть три шкури. Дякую. Дякую. Ну, це було не запитання, це було як дзвінок вічі. Але з іншого боку, чоловік дійсно зачепив таку проблему, коли виявляється найбільш законослухняні у нас пенсіонери, яких при тому, по суті, найбільше визискує держава. Ну, ця вся держава – це як державна машина. На вашу точку зору, от, чи мав, виявляється, якби не Портнов, то пан Вакарчук би далі позиціонував себе як моральний лідер нації? Ну, я считаю, что действительно это говорит, да почему только один Вакарчук? Ну, он просто попался. А ведь Навальный или там вот то, что зритель говорит, Порошенко, они просто попались. А ведь у нас, собственно, понимаете, с одной стороны, мы говорим, то есть идеологически, что вот мы должны бандеровцы, значит, вот все украинский язык знать, значит, все должны москаля выгнать отовсюду, у себя изнутри, и вот Украина, вот это вот она вот такая, и в то же время, на самом деле национальная идея жить действительно вот в стране... Тобто, краде, але с криком «Слава Украине». Да, краде со с криком «Слава Украине», но мечтает жить как раз среди украинцев в Канаде. То есть, а именно... так, там так гарно любити с Канады. Да.
выезжали в Украину. И вот с Канады, вот кто, некто бегал в красных трусах во Флориде, вот там они все любят Украину. И Вакарчук точно так же любит Украину из России и патриотически берет деньги, чтобы в России было меньше. Ну что же это такое? Это действительно двоемыслие. И я не считаю, что это морально. Я не моралист, но проблема в том, что наша элита в целом, она идет не по верному пути, как говорил известный классик, страшно далеки от народа. Дякую. Ну, а в нас повертаємося до теми моралі. У нас дуже складний сюжет, дуже важкий сюжет. Ідемо далі.